Вчителька Віра Родіонівна по дорозі на роботу щодня користується громадським транспортом. Зручніше, каже, без пересадок добиратися на автобусах. Та це б'є по кишені. Жінка хоч і має посвідчення ветерана праці, але безкоштовно не їздить. І унижали, і оскорбляли, і виганяли з маршруток. І говорили, що нам государство не компенсує, тому вам нічого не положено. Віра Родіонівна – не виключення. Інші пільговики також нарікають, що їх не возять безкоштовно у чернігівських маршрутках та автобусах. Пенсіонер, третя група інвалідності, ветеран, ветеран труда і діти війни. І мене все одно потрібно в автобусі, не в тролейбусі, проїзд. Але здебільшого чернігівці, які мають пільги на проїзд, в автобуси та маршрутки без грошей і не потикаються. Одразу сплачують за квиток, аби не псувати настрій ні собі, ні іншим. Я плачу і все регулярно, тому що знаю, що в маршрутках платять пенсіонери вже всі, безплатних ні. Звісно, я знаю, що там платно, тому спішу, їду. Не спішу, не їду. Навіть не спрашуємо, самі платимо, тому що ми ж не знаємо, щоб не вигнали. Та вимагати з пільговиків гроші за проїзд, а тим більше виганяти з автобусу – незаконно. Як і встановлювати ліміт кількості таких пасажирів на один рейс. В українському законодавстві чітко прописані категорії громадян, які мають право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Їх з 20. Всіх їх повинні возити безоплатно. Донедавна так і було у Чернігові. В тролейбусах та автобусах великої місткості, крім маршрутних таксі, возили всіх пільговиків. Але перевізникам набридло робити це за власний кошт. Забунтували. І не дивно, адже теж саме законодавство передбачає відшкодування від держави витрат за проїзд пільговиків тим, хто надає транспортні послуги. Та з року в рік з держбюджету на це надходить лише 20% від необхідної суми. Львівну долю, звісно, віддається нашому комунальному підприємству, на ваш вопрос. Це порядка 19,5 мільйонів на льготні перевозки. Небольшая доля залишається на автомобільні перевозки. Як її віддати? Или всім по чуть-чуть, или, допустим, какому-то одному предприятию, который мог бы осуществлять перевозки. Підраховують і перевізники. Та не прибутки, а збитки. Кажуть, що лише на одному маршруті за рік перевезли пільговиків на 1 200 000 гривень. Ображаються, що всі гроші компенсації йдуть тільки тролейбусному управлінню. До них не доходить ні копійки. Хоча за їх спостереженнями автобуси та маршрутки перевозять пасажирів не менше. Доводять на графіку, що за 2013 рік по 37% чернігівців їздили на тролейбусах та автобусах. Решта 26% у маршрутних таксі. Бывает такое, что в автобус заходит 15 человек, из них 3 человека только платных. Ну, представляете, ну как нам работать и как содержать автобусы и как запчасти. Сейчас мы находимся просто в патовой ситуации, нам уже не за что ни колес не купить, ни аккумуляторов. Та перевізники кажуть, жорстких заходів не застосовуватимуть, терпітимуть до останнього і сподіватимуться на якісь зрушення. Поки возять у автобусах великої місткості безкоштовно учасників АТО та членів родин загиблих. В інших випадках дивляться за обставинами, роз'яснюють кондукторам та водіям, аби ті були терпимі. Нікого не виганяємо, возимо, кого є льгота, которая должна быть проверена, мы всех перевозим. Як перевізники, так і посадовці кажуть, що проблему вирішить адресна дотація громадянам, про яку вже кілька років в Україні ведуться розмови. А вище керівництво держави планує з червня 2015 року скоротити деякі категорії пільговиків, що мають право на безкоштовний проїзд.